Кожен рік мер міста особисто зустрічається з молоддю, аби поспілкуватись та вручити стипендію міського голови кращим студентам вищих навчальних закладів міста. Ця стипендія присуджується не лише за вашу академічні, за ваші успіхи, а й в першу чергу тим, хто має активну життєву позицію, бере активну участь у громадському житті міста. Цього року було відзначено 21 студента. Стипендія складає 500 гривень, а з нового року збільшиться на 200 гривень. Для молоді це не тільки фінансова допомога, а й можливість показати себе як активну, цілеспрямовану людину. Та, можливо, допоможе в пошуках роботи після закінчення навчання. Запрошуємо всіх вас. Спочатку, поки ви навчаєтесь, ми запрошуємо вас на практику до роботи в міськвиконкомі. У нас практикується така практика. Тому обов'язково всім найкращим студентам маєте запрошення, да, до роботи. Якщо маєте бажання. І по закінченню теж ми запрошуємо вас. У нас є вакансії. Ці знання, які здобуті, це буде той фундамент, за рахунок якого потім можна буде дійсно в житті стати успішним і заможним. Геннадій Дикий також зазначив, що головне, щоб молодь залишилась працювати в місті.